Міністр юстиції Денис Малюська прокоментував скандал зі стеженням за журналістами BihUs.info. Він вважає, що в Україні необхідно посилити контроль за діями спецслужб. Малюська зазначив: пишається якістю розслідування журналістів BihUs.info. Соромиться роботи спецслужби. Вважає, що потрібна оперативна реакція і комунікація всіх гілок влади. Переконаний, що Україні потрібно більше контролю за діями спецслужб всередині країни.